Перевісна культура та вірування людей практичні знання перевісних людей. Давніх людей цікавить світ, що їх оточував. Чоловіки добре знали звички тварин, жінки розумілися на багатьох видах істівних і неїстівних рослин. Саме знання про тваринний і рослинний світ сприяли виникненню та розвиткові скотарства і землеробства. Уже в давні часи цілющими травами корінням могли лікувати деякі хвороби, заліковувати рани, робити хірургічні операції. Первісні люди вміли орієнтуватися за сонцем і зірками. Інтерес до небесних світил набагато зріс, коли виникло землеробство. Для сільськогосподарських робіт було важливо мати точний календар так було закладено основи астрономії, науки про зірки. Скотарство потребувало підрахунку поголів'я худоби, розвиток обміну, обчислення цінності речей, так уміння рахувати започаткувало розвиток математики мистецтво та його розвиток за первісної доби. Коли людина виокремилася з тваринного світу, вона могла мислити абстрактно символами і образами, за допомогою символів та образів малюнків. Вирізаних або виліплених фігурок тощо вона намагалася досліджувати те, що оточувало її. Зображені звірі могли символізувати водночас небезпеку і привабливість, силу і красу. У печерах Франції та Іспанії відкрито цілі картинні галереї епохи палеоліту. Краще за інші збереглася печера Альтаміра в Іспанії. Її розміри 18 метрів завдовжки і 8 метрів завширшки і 2 метри заввишки. Тут є більш як 100 малюнків чорною, червоною, жовтою, білою фарбами. Усі фігури позначено простими лініями, але давні художники вловили рух людей, тварин і майстерно передали його. Вірування перевісних людей. Давня людина була безсила перед явищами природи і боялася їх. Вона вважала, що грізні сили природи треба задобрити і почала приносити їм жертви. Так виникло язичництво, обожнювання сил природи. У привісних людей зародився похоронний культ, тобто різні обряди і вірування, пов'язані з похованням померлих. Серед інших найдавніших форм релігії були також. Тотемізм, віра в таємничних зв'язок людських груп родів з певними тваринами або рослинами, зберігся в індіанців Америки або регенів Австралії, і анімізм, віра в невидимих духів або душі, якими наділяли істот і неістот, магія, чаклунство, віра в силу певних дій та ритуалів, зокрема за принципом. Подібне, викликає подібне, якщо молитися та лити воду з глечика, то піде дощ. Фетишизм – наділення неживих предметів над природними властивостями. Фетишем могла бути будь-яка річ, як правило, її завжди тримали біля себе, ховали разом з померлими.